У Софіївці вперше за 60 років приводять до ладу стадіон дитячої юнацько-спортивної школи. На місці старої спортзони з'являться сучасне футбольне поле, гумові бігові доріжки та баскетбольний майданчик. Місцеві спортсмени не можуть натішитися, вже скоро прийматимуть своїх суперників вдома. Нещодавно стадіон Софіївської дитячо-юнацької спортивної школи був у горбах, заростях та без воріт, розповідають футболісти. Тож їхня давня мрія – бігати рівним полем. Були горби, було зарощі вже все. Ворот уже рік-два тому назад не було ні ворот, нічого. Було все зарощі, горби, ніяк не було грати. Зараз це просто... про таке не мечтав. Передусім підрядники взялися за футбольне поле. За проєктом воно буде 105 на 68 метрів. Поле вже застелили штучною травою. Далі встановлять на полі новенькі ворота. З'являться і криті трибуни на 360 місць, майданчик для баскетболу. Прокладуть тротуарні доріжки та облаштують парковку. На даному етапі будівництва ми провели монтаж штучного газону, починаємо робити розмітку даного футбольного поля. Будуть також добудовувати другий поверх даного здання, яке вже ми почали строїти. На другому поверсі буде тренажерний зал, буде табло, буде освіщення, 4 стовба. Там буде тренажерна зала та перевдягальня для спортсменів. Поряд з великим полем з'являться бігові доріжки. Їх облаштують наливним гумовим покриттям. Буде й міні-футбольне поле. Спорт – це здоров'я, сила, гарний настрій. Це те, що об'єднує дітей та дорослих. Так, на Дніпропетровщині ми проводимо зміни в спортивній інфраструктурі, щоб діти і дорослі мали можливість займатися спортом на великих стадіонах, спортивних майданчиках. На оновлення Софіївський стадіон сподівався 60 років. Місцеві вже ніяк не дочекаються завершення реконструкції. А спортсмени додають, скоро до них на змагання приїжджатимуть з усієї України. Цей стадіон являвся центральною ареною нашого району, і всі заходи районні проходили саме на цьому стадіоні, і прийшов час, що він вже потребував реконструкції, оновлення, і ми всі чекали цього моменту. Лада Донець, Open News, телеканал відкритий.